Сьогодні небо пустилось, і сонця промінь виглядав. Сьогодні Леся народилась, на землю Бог її послав. Багато ж років відлетіло, лиш спогади живуть тепер. Вона життя, життя любила, любов і голос не помер. Любила красі у березах, рясні квітки зберіг в гаях. На небо ж рідно є дивитись і мріяти у світлих днях. Усе добро сказати словом, щоб забалакала й душа. Світ оновити, щоб був кращим, для всіх, хто прочитав вірша. Сьогодні небо прихилилось, і сонця промінь виглядав. Сьогодні Леся народилась, і кожен з нас її згадав. До роковини Лесь, автор Тетяна Корніченко.